Перед нами от внутрішні отвали, де також необхідно проводити рекультивацію. Дуже чисте, ні водорослі. Удивили, що ні риби, але сказали, що тут сіра і, видимо, вони виживають просто. От. Ну, нам тут дуже подобається. Воду набираємо у спеціальну пляшку, надану лабораторією. Такого водного об'єкта, як Морозівський розріз, так як і Костянтинівський розріз, таких водних об'єктів немає. Це штучно створена водойма. Морозівський розріз – одне з найбільш потужних вугледобувних підприємств на території Олександрійського району. Щоправду, було. Вугілля тут не видобувають вже майже 20 років. А на місці розрізу утворилася така мальовнича водойма, що стало привабливим для туристів, проте водночас і небезпечним. Тож, яким має бути шлях від промислового об'єкту до туристичного, ми намагалися дослідити у нашому матеріалі. На території колишнього буровугільного розрізу Морозівський знов працює техніка, проте вже не для видобутку вугілля, а з метою рекультивації земель. Роботи ведуть на східному торці розрізу. Чому почали з східного торця? Тому що тут сама небезпечна ділянка, вона впритул підходить, розріз впритул підходить до селища Новоселівка, вулиця Зелена. І це було, створювало велику небезпеку як для людей, тварин. І звернення були неодноразові звернення громади Новоселівки, щоб тут привести в порядок. Протягом 2 років планують рекультивувати ділянку протяжністю 1,5 кілометри. Виположені кути будуть, буде безпечний стан, буде 3 тераси і насаджені будуть лісонасадження, в частності більше 3000 акацій буде висаджено і також кущі, кустарники. По терасам будуть посіяна трава. Саме насадження рослин допоможуть остаточно укріпити схили, які після рекультивації стануть більш пологими, а підхід до самої чаші розрізу більш доступним і, головне, безпечним. Адже на сьогодні це промисловий об'єкт без статусу водойми. Такого водного об'єкта, як Морозівський розріз, так як і Костянтинівський розріз, таких водних об'єктів немає. Це штучно створена водойма, яка створилася по причині зупинки роботи підприємства. Тобто раніше вода відкачувалася, зараз вона не відкачується. Територія, що зараз вкрита товщею води глибиною подекуди до 40 метрів, раніше була головним промисловим майданчиком буровугільного розрізу, який здали в експлуатацію у 1970 році. Через те, що поклади вугілля знайшли біля села Морозівка, назву новому об'єкту дали відповідну. Майже 2 десятиліття тут видобували понад 2 мільйони тонн вугілля щороку. У 90-х потужності скоротилися, проте промислові запаси були ще вагомі. Тож на початку 2000-х почали реорганізацію розрізу і відновили виробничу потужність до 500 000 тонн на рік. Втім, після передачі підприємства в оренду у 2004 році все кардинально змінилося, як для самого розрізу, так і для тисяч працівників на ньому. Від колишньої адмінбудівлі підприємства залишилися лише стіни, а ще напис «Розріз Морозівський». За 3 роки розріз забрали в гори орендарів і повернули у державну власність у складі ДП «Буровугілля». Втім, кошти на відновлення його роботи так і не були виділені. Зрештою, було вирішено ліквідувати підприємство. Тут була будівля механічної майстерні, тут були будівлі нарядних, далі були будівлі автоколони, знаходилася автоколона. На даний час рекультивація проведена в повному обсязі і земля передана місцевій селищній раді. Зараз адміністративна будівля стоїть пусткою. У Міненерго вирішують можливість її передачі у комунальну власність Пантаївської громади, на території якої вона і знаходиться. Сам розріз стрімко заповнився водою і став привабливим об'єктом для туризму. Слава про неймовірні краєвиди і неперевершений колір води швидко розлетілася всією Україною. Подружжя Віталій і Світлана навмисно приїхали сюди з Черкас. Ми приїхали сюди спеціально відпочити. Сьогодні у нас 37-я годовщина нашої спільної життя. Перший раз взагалі услышали в воскресенье об этом кар'єрі. І в понедельник ми вже сюди прибули. Вот третій день
Вода необычайная, очень теплая. Ночью контраст такой, холодно, а вода теплая, поэтому можна сказати, в воді утром греємося. Для багатьох схили морозівки стали альтернативою відпочинку на морському узбережжі. Втім, цей туризм доволі небезпечний, адже місце не має необхідної інфраструктури. Процес ліквідації промислового об'єкту не завершений. На цьому наголошують керівники обох територій, на яких знаходиться розріз. Це Пантаївської і Приютівської громад. Після того, як відповідні організації, структури зроблять цей розріз безпечним для відвідування, потім можна розглядати питання якоїсь рекреації, створення зон відпочинку, обережні під'їзди, створення пляжів. Наразі ж не існує жодного безпечного підходу до води, а піщані, незакріплені береги постійно обвалюються. Ось такі круті схили, на яких дуже люблять фотографуватися подорожні та відпочивальники, вони знаходяться майже по всьому периметру цього величезного розрізу і водночас несуть дуже велику небезпеку. Окреме питання – якість води. Подейкують, що вона містить йод і сірку та має цілющі властивості. А взагалі ми в такому восторгі. Здесь, ну, і цвіт води, і сама дуже приємно, що є таке місце. Дуже чисте, нет ні водорослі. Удивили, що нет риби, но сказали, що тут сіра і, видимо, не виживають просто. От. Ну, нам тут дуже подобається. Да, несмотря на то, что в стране такое беспокойство, ну тут даже птицы не мешают спать. Тишина, птиц нету. Втім, висновки про користь води робити зарано. Розріз офіційно не визнаний водоймою, тож вода давно не досліджувалася. Тим паче, що юридично об'єкт підпорядкований Міненерго. Ми ще не вивчали властивості води, але я впевнений, обов'язково треба їх вивчити і сподіваюся, що вони безпечні для людини, тому що насправді це вугільний розріз, вугілля стоїть на урані. Дослідити якість води ми вирішили самостійно і звернулися до Держпродспоживслужби. Аби отримати зразки, знов вирушаємо до розрізу. Воду набираємо у спеціальну пляшку, надану лабораторією. І закручуємо її також під водою, аби туди не потрапило повітря. Зразки дослідили на відповідність норм вмісту ртуті, свинцю, заліза, цинку, поліфосфатів та об'ємної активності радону, встановлених для поверхневих водойм в Україні. Встановлено перевищення вмісту свинцю, ртуті, які являються речовинами першого та другого класу небезпеки і є високонебезпечними речовинами. Перевищує також вміст цинку норми. Цей показник цинку є загальносанітарним, і його перевищення впливає на стан води, на стан водойми і на очищення води. Перевищення заліза впливає на органолептику води і визиває її забарвлення. Рівень поліфосфатів у воді виявився у межах норми, а от вміст радону взагалі незначний. На жаль, обласна лабораторія не досліджує воду на вміст сірки, йоду і урану. Втім, за словами фахівців, перевищення у кілька разів вмісту ртуті та свинцю у воді вже роблять її небезпечною для організму людини, адже ці елементи є токсичними. На наявність таких хімічних речовин у воді є неблагоприємним фактором впливу на людське здоров'я і на організм. І краще уникати контакту з такою водою. Щодо температури води, то не дивлячись на те, що на календарі вже третя декада вересня, вона доволі тепла і комфортна. Тому не дивно, що люди обирають це місце для купання. Ще ми знайшли цікавий артефакт. Схоже на те, що це шпала від залізниці, якою і відправляли вугілля з розрізу. Під товщею води також знаходяться тонни металу, залишки промислової техніки і обладнання. Сам процес зміни статусу розрізу на водойму і його передачу з державної власності у комунальну доволі тривалий і передбачає повну рекультивацію території. Наразі роботи, що ведуть на східному схилі, розраховані на 2 роки, а їх площа – це лише 10-та частина від всього обсягу. Це розрізна траншея, вона простягається 3 кілометри вздовж, це розрізна траншея. І за нею йде виїзна траншея, яка протяжністю 4 кілометри. Перед нами от внутрішні отвали, де також необхідно проводити рекультивацію, приводити
в безпечний стан, і робочий борт. Ми тут бачимо, теж весь пішов робочий борт, він вертикальний, також його треба приводити в безпечний стан, випалажувати. Я, звичайно, не можу зупинити потік туристів, я не можу зупинити бажаючих відвідати розріз, я не можу зупинити бажаючих скупатися або поплавати на лодках чи на інших плавзасобах, але я висловлюю свою думку, що це небезпечно сьогодні. Тож відпочинок на Морозівському розрізі сьогодні – це екстремальна подорож. І наважуючись відвідати цей об'єкт, треба врахувати всі потенційні ризики і негативні наслідки. Можливо, поки варто лише здаля милуватися тією красою, що створила природа, забираючи в людей своє.